Ви знаєте, це, мабуть, один із самих прикольних девайсів, саме технологічних останнього часу, які я бачив. Це називається Jet KVM. Ось такий девайс, і тут більш питань, ніж відповіді спочатку, бо тут і IP-адреса, і щось є USB, і HDMI. Так, він металевий, як ми бачимо. Позаду у нас є під'єднання до LAN, є USB Type-C, є HDMI. І ви запитаєте, а що це таке? Тут навіть сенсорний екранчик. А це для керування віддаленого комп'ютером. І воно повне керування дає. Не тільки просто ви встановили додаток і щось там робите. Ні, комп'ютер навіть не знає, що їм керують. Бо знаєте, як це реалізовано? Ось береться ось такий USB Type-C. Вмикається. В один вставляється зарядник, а в інший вставляється USB і вмикається у USB вашого комп'ютеру. Просто. І ваш комп'ютер думає, що до нього під'єднано клавіатуру, мишу, і можна ще замулювати сюди USB-драйв якийсь. Це не такий важливий аспект, навіть Windows можна віддалено встановити. Потім ви під'єднуєте ось такий HDMI у KVM і під'єднуєте у HDMI вашого комп'ютеру. Якщо у вас усього один HDMI на вихід, то можна через сплітер під'єднати, щоб видно було просто, щоб він бачив сам HD, щоб ви бачили зображення з вашого комп'ютеру. Тобто сплітер для того, щоб подвоїти зображення. Це також можливо. І саме цікаве цього девайсу те, що він не тільки усередині мережі може це робити, а ще й віддалено через хмарні сервіси з будь-якої точки світу. Можна зайти на комп'ютер, керувати їм, встановлювати Windows, навіть заходити у BIOS. Повне керування. Щоб ви зрозуміли, такі девайси можна використовувати для адміністрування, для того, щоб з будь-якої точки світу якось їм там користуватись. Він підтримує Wake on LAN для того, щоб пробуджувати комп'ютери, які підтримують цей Wake on LAN. Він підтримує керування, наприклад, ATX, якщо потрібно вимкнути, чи, наприклад, ви можете бачити статус цих там діодів, світлодіодів, які там Power, HDD, LED. Так? Він підтримує. В ньому є такий DC ще блочок, там є керування, але його в мене немає. І, звісно, це дуже крутелезна річ. Зараз ми під'єднаємо. По-перше, подивимося, скільки він коштує, основні хайлайти. Під'єднаємо до моїх ноутбуків, і я покажу вам, як проходить процес керування. Потім зробимо висновки. Але ж перед цим підпишемось, натиснемо дзвоник. І у опису під цим відео є посилання на цей девайс. А ось він на AliExpress. І саме не з AliExpress почалась ця історія. Почалась вона з кікстартеру, де зібрали із таргету 50 тисяч доларів аж цілих 6 мільйонів, щоб ви розуміли. І це просто прикольно. Справа в тому, що це вже фінальна версія, роздрібна, скажімо так, і вона підтримує будь-яку платформу. Mac, Windows, Linux, усе, що хочете. Із основних хайлайтів нічого немає, а от на картинці ще щось можна подивитись. Будь ласка, давайте приблизимо, як ми бачимо. І, до речі, цей другий порт – це RJ12, який я відразу не зміг ідентифікувати. Знаєте, для чого він? Для того, щоб під'єднати DC, ось такий, бачите, DC-конектор. Ми зараз побачимо плагін, я вам покажу. Це блок живлення, яким можна ще й керувати, щоб ви розуміли, так? Віддалено. Тож, ще хочу зазначити, що є цілий сайт Jet KVM з інструкціями і реінструкцією, як отримати доступ через хмарні сховища, в частності через Cloudflare для безпеки, і самі можете вже піти і почитати про цей девайс. А наша мета зараз подивитись, як це реалізовано у плані управління. Тож просто переходимо і подивимось. Почнемо з того, якщо ви використовуєте
конкретно персональний комп'ютер, там на якийсь стаціонарний, то ви навіть можете отримати доступ до біосу. Бачите, от зараз я керую на цьому комп'ютері, так, я можу зайти там, наприклад, тут будь-який пункт. І, ну, зараз в мене не під'єднано через HDMI, бо тут в мене цей екран під'єднаний. Якщо я увімкну HDMI, то це працює на стаціонарних компах нормально. На ноутбуках це так не спрацьовує, бо у біосі він не виведе на зовнішній монітор. Хоча деякі ноутбуки можуть транслювати, скажімо так, зазеркалити відображення. Так, перезавантажуємо і будемо спостерігати, що в нас у нашому інтерфейсі. Так, HDMI not connected. Чекаємо. Та-дам, бачите? І в нас увімкнулось керування повне, навіть без повного входу у Windows. Тобто ми з вами маємо тотальний контроль над комп'ютером, повноцінний. Давайте тепер далі. Я вам показую деякі моменти, які в нас є. В нас є розширення. Розширення дозволяють, наприклад, керувати через консоль, якщо у вас є підтримка через SSH. Так? Далі в нас є, давайте це Unload Extension, у нас є керування ATX, наприклад, блоками живлення, ну не блоками живлення, а саме башнями ATX, де в нас є, тут можна вимикати, перезавантажувати, отримувати індикацію Power LED, HDD LED. Далі в нас є DC Power Control, який також ми можемо, бачити, керувати. Connection Status – це моніторинг пакетів, як воно все ходить, все дуже добре. І є налаштування. У налаштуваннях є з мов тільки англійська, німецька, іспанська, французька і інші, включаючи китайською, української немає. Є апдейти, воно апдейтить все. До речі, апдейт я тільки не отримував. Керування мишею. Ми можемо тут вмикати різноманітні режими для сумісності, можемо вмикати тротлінг скролу, можемо сховати курсор у режимі повного екрану. До речі, керування клавіатурою. І є в нас відео. Відео ми можемо керувати сатурацією, яскравістю, контрастом і під'єднувати як якийсь монітор. Наприклад, емулювати Asus, Acer чи Dell, чи кастомний якийсь едіт йому задавати, якщо ми вставимо сюди edit файл. Тобто ми можемо земулювати будь-який монітор. Також в нас є тут керування саме апаратною частю цього КВМ. Тут ми можемо з вами також емулювати Logitech, Microsoft чи Dell Multimedia Pro клавіатуру. І також можемо, бачите, клавіатуру, мишу і Mass Storage. Тобто ми можемо емулювати все, що заманеться. Також в нас є доступ. Доступ в нас може бути через локальні інтерфейси по типу, як у нас отут саме є IP-адреса, чи через клауд, через хмари. Через хмари можемо через будь-які, якщо у вас є якісь хмарні провайдери, чи через Jet KVM Cloud. Є на GitHub усі ресурсні файли, просто-напросто переходите і щось там можете налаштувати і через клауд із будь-якої точки світу отримувати доступ. Ну, це оформлення, це макроси, ми можемо додавати Keyboard Macros і є в нас керування мережою. До речі, тут є навіть, якщо у вас біла IP-адреса і можете нормально налаштувати у вашому роутері ProBros, то зможете в принципі керувати через зовнішню білу IP-адресу. Тут є тонкі налаштування мережі. У налаштуваннях додаткових тут є режим розробника, є там апдейти розробника через канал розробника і вирішення деяких проблем. Також ми можемо вставляти текст. Ну, наприклад, давайте ми кудись у пошукову строку вставимо там текст і передали його. Це можна вставляти великі тексти, щоб не було ніяких проблем, скажімо так, щоб не набирати. Також можемо під'єднувати віртуальні медіа, наприклад, емулювати сюди флешку для встановлення віддалено винди. Тобто це дуже класно підходить для адміністрування. Є Wake on LAN, тобто ми можемо додати девайс, прописати його MAC-адресу і назву і посилати пакети, щоб просинався. Ну, сучасні комп'ютери підтримують Wake on LAN, тобто якщо навіть комп'ютер вимкнений, ви можете його увімкнути. Є віртуальна клавіатура. Дуже класна річ, в принципі, можна працювати з будь-якими додатками. Усі він сумісний, це повний контроль апаратно клавіатури і монітору, і мережі. Тобто, давайте закрити
закрити. Тобто ми можемо все робити, ми можемо працювати, можемо щось віддалено робити, ми можемо адмініструвати, керувати, все, що заманеться. Тож я готовий пройти і зробити висновки по цьому девайсу. У якості висновків скажу, дуже крутелезна річ. От чесно вам скажу, це інноваційно. Ви не залежите від платні за програмне забезпечення по типу TeamViewer. Вам не потрібні там ніякі Space Desk, чи Google Remote Control, чи щось інше. Ви просто купили такий девайс і ви маєте необмежений доступ до керування комп'ютеру, який навіть не зрозуміє, що їм керують. Чи рекомендую? Звісно, рекомендую. Технологія класна. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.